Ми вирішили написати цей сюжет після того, як на одному з російських федеральних каналів забацили передноворічне шоу з прогнозами на Новий рік. Треба сказати, що в усьому світі такі формати доволі популярні. Щоправда, з тією лише різницею, що у нормальних країнах прогнози роблять відомі політологи або економісти. А в Росії кататися по вухах глибинному народу регулярно відправляють то якихось ряджених екстрасенсів. Гороскоп України показує, що вона втратить всю свою територію, а її президент, возможно, зайшов з ума. То ходячу чучхелу на прізвище Симоньян. Зараз вам ця Ванга з Russia Today всю правду розкаже. Українці давним-давно не вмирають за щось. Давним-давно. Я теж спрашиваю наших ребят, ви там зустрічаєте взагалі ідейних? Плен, коли були? Давним-давно ні. То зараз українці вмирають, тому що їх заставляють вмирати. Хто в результаті буде підписувати капітуляцію режиму? Воєнний преступник Зеленський чи воєнний преступник Залужний? Нам все равно. Перш ніж якимось чином коментувати ці прости господи пророцтво, не полінуємося публічно відзначити абсолютну відмороженість Маргарити. Справа у тому, що Симоньян вже неодноразово підставлялась після вкрай невдалих прогнозів. Ну, наприклад, саме ця пропагандистка до початку спецоперації вангувала легку перемогу Росії, причому за декілька днів. В гарячій війні ми Україну побідемо за два дні. Чого її побіждати-то, господі? Ну? А ось, що писала Симоньян у перші години спецоперації. Это стандартная репетиция парада, просто в этом году решили парад проводить в Киеве. Усім зрозуміло, парад буде проходити, тільки не в Москві, а в Києві. І ідейні скріпоносці читали, вірили, а потім гинули цілими підрозділами, адже, як зізнався генерал Шаманов, армія не очікувала зустріти опір. Ті, хто розраховували, що нас будуть зустрічати цвітами, ну, це одна із головних помилок, которую мы очень остро почувствовали в первые 5 суток. Після такого будь-яка людина з наявністю мізків і хоч невеликою кількістю совісті пожиттєво закриє дзьоба на тему передбачень. Але Симоньян, як бачите, любительниця не лише давати задню. Ми от тоді дали задню, яка дозволила їм думати, що ми взагалі-то задню даємо. Але і бомбочкою з розбігу стрибати на одні і ті самі граблі. Мало дамоці було принижень у 22-му. Їй у новому році явно добавки хочеться. Вони і з допомогою Заходу будуть відступати. Мені здається, це як-то вже предрішено. Тобто час минає, а темники не змінюються. Вже весь світ побачив, що російська армія не може навіть локальні задачі вирішити. 10 років у Донецькій області як борсились, так і борсуються. Причому 2 роки усіма можливими силами. Але пропагандисти продовжують робити вигляд, що все добре, все класно. А перемога ось вона, не за горами. Це питання продовження агонії. І сармати, які рані працюють хорошо, все остальне не важливо. І ми б з радістю показали вам ще пачку вологих фантазій від Маргоші. Але набагато цікавіше, а головне більш показово, як нам здається, інше. Ми вирішили подивитися російські прогнози не на наступний, а на цей 2023 рік. Скоро Украина станет частью России. По меньшей мере, значительная ее территория вернется в Россию. В ближайшие 20 лет Киев, вероятно, тоже войдет в состав России. В декабре 2023 года специальная военная операция, вероятно, станет затихать. Ну так, чтобы все могли оценить, а чи сбылися обещанки, якими годували Z-патріотів, федеральні канали. І почнемо, напевно, з найепічнішої історії. Адже, якщо ви не знали, Україна повинна була бути повністю окупованою ще в березні 23-го року. Самый важный вопрос – когда киевский режим будет уже окончательно разгромлен? Продлится еще, конечно, около года, может. Вот по моим прогнозам, все уладится в марте 2023 года, в марте. Вот выходит даже цифра 17 марта. Ну, там несколько дней плюс-мінус. Вам, напевно, цікаво, а що це взагалі за дід-барадід? А ми з радістю підкажемо. Це, друзі, ніщо попало, а суперзірка каналу НТВ, відомий в народі як дід Ванга. Виносить плани емігрирують. Відкажеться від президентства. Так ситуація, время покаже. Там встановиться, по моєму виденню, новий режим. Дід Ванга нібито усе життя допомагав спецслужбам. Розслідував за допомогою свого дару різноманітні заплутані справи. А тому до таких титанів думки не могли не зазирнути пропагандисти. Треба ж хоч якось народ підбадьорювати. Своєю неустойчивою психікою він похож на Байдена.
Поэтому, как я выражаюсь, они работают на них вибраціях. І треба визнати, дід Ванга не підвів. Розніс Україну язиком просто на маленькі шматочки. Щоправда, у прем'єрній версії цей пенсіонер навангував капітуляцію України навіть раніше 2023 року. Послухайте ось цього мамкиного пророка. Когда Зеленський підпише капітуляцію? Я думаю, вот так, до сентября, где-то в сентября. В сентябре должно стихнуть. Число 17, вот цифра 17 виходить. Але вересень 2022-го замість обіцяної перемоги перетворився для армії РФ на справжній жах. Нагадаємо, саме тоді Росія здала усю Харківську та частину Донецької області. І, звісно, пропагандистам разом з дідом Вангою довелося переписувати темники. Так, вересень 2022 року. До сентября, где-то в сентября. В сентябре должно стихнути. Число 17, от цифра 17 виходить. Легким рухом руки перетворився на «тільки не смійтеся». Березень 2023-го. Дід навіть точну дату називав. Давайте послухаємо. По моїм прогнозам, все уладиться в марті 2023 року, в марті. От, виходить навіть цифра 17 марта. Ну там кілька днів плюс-мінус. І так і хочеться у всіх цих діячів уточнити. Ну так що там, прогнозисти перемогли чи щось не так пішло? І нехай це була б якась єдина унікальна історія ганьби, але ж ні. Цей дивний персонаж ще скромняга на фоні ось таких віщунів. В 23-му году многие из правителей Европы будут свергнуты. Начнется развал Евросоюза, начнется развал НАТО, будет снята часть санкций с нас, начнется восстановление Северного потока. Одразу видно, чувачок вирішив не паритись. Навіть, блін, північний потік втулив. Хоча, може, цим рядженим приплачують за кожну солодку та супермаразматичну обіцянку? Адже чимось іншим цей потік свідомості пояснити вкрай важко. Ніякої великої війни не буде, ніяких катаклізмів не буде. Але важливо тут перш за все, що жоден з прогнозів по факту не здійснився. Тобто це навіть не пальцем у небо, це тупо людина-антипрогноз. Але ви не повірите, ось таке диво у пір'ї, не дивлячись на показове обдурювання росіян, продовжують тягати усі федеральні канали. Россия к 27-му году все-таки станет во главе мощного государства евразийского типа, не только славянского, куда примкнут ранее ушедшие страны и, значит, те страны, которые примкнут в новые страны. Этот зеленый господарь будет последним правителем Украины. Последним. З чого легко зробити висновок? Пропагандистам від самого початку не потрібні були точні прогнози або пророцтва. Вони б загнали у депресію і без того затурканих та засмучених росіян. Тих самих росіян, яким з тіліка усі обіцяють процвітання та перемоги. Положення діл уже буквально к апрелю, к маю, по крайней мере для Росії, воно буде куди більш оптимістичним. В общем, наметиться навіть какой-то підйом. Економічні. А по факту змінюється лише те, що гроші останні почали з регіонів на війну забирати. А в зворотному напрямку вести труни у великих кількостях. Подивіться ось розміри алеї з загиблими жителями міста Дербент. В республіке продовжується робота по увіковеченню пам'яті воєнних, павших в зоні СВО. Так, стіну поклон пам'яті відкрили в Дербенті. Фотографії воїнів знаходяться у здані пограничного управління. В торжественній церемонії участвували родні героїв, руководство міста і представники силових структур. Дербент, якщо що, це маленьке містечко у Дагестані. Але втрат настільки немає, що скоро мужиків тут взагалі не залишиться. І місцеві розуміють, що для Путіна дагестанці – це м'ясо. Але змінити нічого не можуть. Точніше, можуть, але не хочуть. Адже за старою російською традицією це лише вороги народу на протести виходять. А справжні патріоти, поховавши чоловіка або сина, сидять у роздовбаній квартирі і дивляться ось такі шоу для дегенератів. Он, послухайте, віщунка розвал Америки пообіцяла. Америка, по моїм астрологічним, підчеркиваю, прогнозам, зараз, зі наступного року, входить в основательний, в длительний системний кризис. А Соединенные Штаты входят в новую экономическую депрессию.
Мовляв, така криза Штати накриє, що просто алярм. З економікою все буде жахливо, а от рубль навпаки зміцніє і світовою валютою стане. І це ми не вигадуємо, друзі. Просто проговорюємо прогнози пропагандистів на 2023 рік. Рубль стане дуже серйозною мировою фінансовою валютою на рівні мирових фінансів. І наша власть, наша фінансова структура, наша економіка буде укріплятися. І от підходить рік до кінця. І як там зміцнення? Просто є думка, що усі, хто за порадою ряджених купували рублі... Хочеться конкретики. В 23-му году. Не знаю, куди вкладувати деньги? Ну, це смотря для чого. Якщо ви живете тут і не їдете за границю, то саме оптимальне – це рубль, звісно. В результаті прогоріли. 100 рублів за 1 бакс. Ніхто якби не забув. Але ви думаєте, хоч хтось холопів обурився? Да де там? Ура патріотам вже нове кіно показали, і тепер вони здоров'ям Байдена зайняті. Чекають, коли дід у відставку з дня на день піде. Байден уйде по здоров'ю. Я, звісно, дав правильний прогноз. Він має уйти в декабрі. А в феврале, я думаю, він з нами проститься. Ну, Україна сама після цього на колінах вибачення просити приповзе. Тобто альтернативна реальність за межею добра та зла. А пропагандисти раді старатися, так би мовити, підіграти народним хотілкам. Крутять його п'яні фантазії під виглядом божественних откровень. Не буде ніякої України. Буде Житомирська губернія, Київська, Одеська, значить, Дніпровська, Харківська, Донецька і так далі. А Зеленський теж збіжить. Паспорт в кармані, самоліт стоїть з включеним двигателем. І збіжить туди ж, де Яценюк. Вони всі вже в процесі бігства. Тобто, як от писали у народних казках про Ваньку-дурачка, який, сидячи на печі, думкою багатів, так за століття нічого не змінилось. Людям легше повірити в абсолютну ахінею з телевізора. Та держава, которая об'явиться против России, проиграет войну и сгинет. И черная тень накроет Европу, и люди притихнут в страхе. Аніж визирнути у вікно і подивитися в очі суворій реальності. І цим роками користуються в Кремлі. Чиновникам простіше не обіцяти холопам, наприклад, розвиток авіації та відновлення міжнародних перельотів. А коли самоліти знову полетять во всі сторони? В ближайшу першу половину 23-го року ми б об этом не говорили. От осінь у мене асоціюється з яким-то переломом. То там буде здвиг і буде в положительну сторону. Ніж вкласти гроші у ремонт авіації, що на ладан дихає. А в результаті друга половина 2023 року, про яку говорили у прогнозі, підходить до кінця. А літають росіяни в основному після розтяжки, адже дурні влізти у корита умовного аерофлоту все менше. Там все настільки погано, що днями літак з радіоактивними відходами дивом не розбився. На борту знаходилось 19 кілограм радіоактивних веществ. Рейс Ханты-Мансийск-Москва аварійно сіл в аеропорту Внуково. Але от побачите, навіть після такого висновків ніхто не зробить. І між лапшою на вуха та реальними справами Путін і компанія завжди будуть обирати перший варіант. Ну а чому би ні, якщо народ мовчить? І власне цим боягузливим мовчанням прості росіяни тягнуть як себе, так і свої родини у прірву. Вибратися з якої буде дуже непросто.